Друзі, світова практика показала, що самоізоляція, обмеження контактів, скупчень людей це найефективніший спосіб попередження поширення коронавірусу. Саме тому понад тиждень держава на карантині. При цьому ми щодня бачимо переповнені парки, дитячі майданчики, масові пікніки в лісах та походи в гості. Дорогі харків'яни! Карантин це не канікули. Він для того, щоб зберегти ваше життя та здоров'я. Будь ласка, залишайтеся вдома.